Ювілейний 5-й квартирник відбувся 27 червня у Тернополі. На заході відвідувачі могли взяти участь в аукціоні, на який виставлені роботи українських митців, послухати музикантів та придбати корисну річ на барахолці. Всі зібрані кошти витратять на потреби армії. На цьому квартирнику представлена барахолка, яка організована Вікторією Карчевською. На ній можна придбати речі, аксесуари, книжки і багато чого різного. Також є аукціон, на якому можна купити твори, картини відомих митців та мисткинь українських, а також безпосередньо впродовж всього квартирнику буде концерт тернопільських музикантів, які вже й до того були на квартирнику. Про те, як виникла ідея такого квартирника, розповіла одна з організаторів Софія Гунько. В якийсь момент вирішили, що потрібно щось робити, так як нам, по-перше, потрібні були кошти, так як ми волонтери і закуповуємо амуніцію. По-друге, ми зрозуміли, що потрібно якось відволіктись від постійного пакування гуманітарної допомоги, і не тільки нам, а й іншим людям. Через це ми вирішили зробити такі квартирники, де люди могли б прийти, послухати музику і задонатити, хто скільки може. За кошти, які вдалося зібрати, організатори планують закупити все, що потрібно для захисників, які воюють у Харківській та Сумській областях. Ми б хотіли зібрати 150 тисяч. Це дуже велика сума. Я не впевнена, що така вийде, але у нас два напрямки – це Сумський і Харківський. Всі скидаються там на байрактари, на ще щось, але не потрібно забувати, що нашим бійцям потрібні і футболки, і носки, і якась білизна, і вони цього дуже потребують, особливо зараз, в цей період. Тобто це в більшості будуть якісь такі мілкі речі. На квартирник прийшли понад 200 відвідувачів. Тернополяни кажуть, що такі благодійні ініціативи надзвичайно важливі сьогодні. Я буваю на кожних квартирниках, і організатори дуже стали відповідально до цього ставитися. Це дуже правильно, що вони збирають на допомогу на ЗСУ. Зараз дуже важливі ці кошти для наших героїв. Вважаю, що такі заходи є дуже важливими як і для популяризації української мови та культури, так і для об'єднання тернополян з внутрішніми переселеними особами.